Наступне питання для набуття професіоналізму. Як вивчити все або хоча б важливу інформацію з ДБН, ДСТУ по будівництву і взагалі по інших професіях, щоб знати стільки всього, як ви? Ні, не можна такого, Даніло. Даніло, такого не можна. Я один такий. Я нічого не знаю. Ну, я дякую за те, що ви, скажімо так, за добрі слова, але я мало чого знаю, тому що кожен день я дізнаюсь багато чого нового. Тому мені ще є що дізнаватися і знати. Канал присвячений формуванню системи, тому як вони працюють. Також я розповідаю постійно про принципи формування. От як зараз, наприклад, да, для Василя я сказав, що принцип виходу вологі із системи порушити не можна. Категорично. Ніколи. Ні підлога, ні стіна, ні дах, ні перекриття. Не можна порушувати. Цей принцип, він незиблений. Тобто ви повинні вивчати не ДБН і ДСТУ. Розумієте, ви повинні вивчати ці принципи закономірності. От тоді вам буде простіше. Чому я так говорю, хлопці, дівчата? Я, от чесно кажучи, що в мене було багато разів, коли я, спираючись на принцип, формував систему, а потім лише знаходив підтвердження в ДБН, в ДСТУ або в дослідженнях якихось. Тільки потім. Розумієте? Тому що принципи, вони первічні. Закономірності, вони первічні. Все інше вторичне. Тому мій канал неповторний. Він розповідає про принципи. Він звертає увагу на фізичні процеси, на хімічні процеси, на властивості матеріалів. А потім тільки ДБН, ДСТУ і так далі. Тим паче не забувайте, що нормативна документація, вона постійно змінюється. Все моє життя, воно змінюється. А зараз вже змінився принцип підходу до будівництва. Наприклад, якщо раніше ДСТУ і ДБН казали, треба робити ось так, то зараз вони переробляються. Так, дуже повільно, тим паче зараз війна, тобто із-за цього ще повільніше, мабуть, що взагалі воно все стало вже. Але все ж таки змінюється принципіальний підхід. Тобто є нормативи, кажуть, будинок повинен відповідати таким і таким критеріям. Якими матеріалами, якими технологіями ви це зробите, нас це не турбує, тому що ви за це відповідаєте. Ви відповідаєте як проєктувальник, як архітектор, як інженер-конструктор за те, щоб будівля відповідала ось цим критеріям. Все. Тому це дуже гарно. Розумієте? Це дозволяє вам використовувати в своїх проєктах і при будівництві нові технології, нові матеріали. Але принципи, вони первичні. Розумієте? Тому що завтра якийсь там ділець придумає якесь там брендове названня чогось і буде вам впарювати. І коли ви розумієте, як працюють матеріали по властивостях, тобто матеріал, пінопласт має такий набор властивостей. В таких умовах він працює ось так. І от з'являється новий виробник і каже, в мене матеріал ще краще, ніж пінопласт. У нього ось такий набір властивостей. І ви дивитесь, що ці властивості, так, вони трошки інші, але набор такий, як у пінопласту. Якщо вона виглядає як утка, якщо вона ходить як утка, якщо вона крякає як утка, то, скоріш за все, це утка. Зрозуміло? Тобто, якщо такий же самий набір властивостей, ну то він себе і поводити буде точно також в таких же умовах. І що би там маркетолог цей вам не розповідав, яку б він вам рекламу не казав,
Нічого не зміниться, тому що це принципове питання, це фізичні процеси. Вони не змінюються від того, що придумали якусь іншу назву для цього матеріалу. Тому Олександр Васильович дуже багатьом матеріалом предсказав їх будущее. Їх майбутнє. Іноді не дуже світле воно було. Ну і це підтвердилось, тому що виробник виходив з набором цих властивостей. І я коли на це дивився і казав, ні, це, ні, воно не піде. Тому що з таким самим набором властивостей є матеріал в два рази дешевше. Нахріна ваш? Ну нахріна? Ось і все. Тому не бійтеся брати роботу, не бійтеся помилятися, майте мужність приймати виклик долі, тому що ви будете допускати помилки, і вам треба їх буде справляти. Ось, і для цього треба оця мужність, звичайна мужність. Для того, щоб їх виправляти і потім робити висновки і їх не робити далі. От коли ви будете приймати помилки, над ними працювати, обробляти і усвоювати ці уроки і потім їх не повторювати, ви будете становитися більш професійним. Ну і саме гарне в усьому цьому, це те, що це завдання на все життя. Ви ніколи не достигнете ідеалу. Ніколи. І це дуже класно, тому що вам буде цікаво. Ви кожен день будете становитися більш професійним. І ваше життя буде цікавіше. Тим паче архітектор.